Давайте долучимо Олега Пензена, члена економічного дискусійного клубу по цьому питанню. Пане Олеже, доброго ранку, раді вас вітати на четвертому. Доброго ранку, я вас також радий вітати. Як ви сприймаєте от такі результати цього дослідження Організації економічного співробітництва і розвитку, яке нас ставить нижче деяких африканських країн? Чи обов'язково це за визначенням погано, чи обов'язково це говорить про те, що ми є країною відсталою економічно з точки зору пенсійного забезпечення? Які ви бачите тут діагнози у цьому дослідженні? Ну, дивіться, найголовніше, коли ми з вами говоримо про ситуацію з пенсіонерами, це яка середня в них пенсія виходить по результату, і наскільки вони в стані цією пенсією забезпечувати своє існування. В пенсійному забезпеченні, взагалі в тій системі, є таке поняття коефіцієнт заміщення. Що це означає? Це означає співвідношення між середньою пенсією і середньою заробітною платнею. Тобто, наскільки страждає людина, яка виходить на пенсію. Ще в минулому сторіччі Міжнародна організація праці визначила, що оцей коефіцієнт заміщення не може бути менше 40%. Тобто співвідношення середньої заробітної платні до середньої пенсії не може бути нижче 40%. Коли ви зараз подивитеся в Україні, він десь становить приблизно 27%. В європейських країнах, в Швейцарії, в Данії, є найвищий коефіцієнт порядку 80%. В странах Прибалтії десь, ну, десь на рівні 46%. Що це означає? Це означає, коли людина виходить на пенсію, рівень доходу її особисто зменшується там на 50-60%. У нас практично 4 рази 80%. Виходить. Так. В чому є момент? Момент полягає в тому, що, власне, оце співвідношення і є визначальним. Тобто, яким чином ви натягаєте отих, там, припустимо, 40, 46, там, 50, 80%, це питання системи пенсійного забезпечення кожної конкретно взятої країни. В усіх країнах присутні, ну, окрім Південно-Східної Азії, там взагалі повна відсутність пенсійного забезпечення, але там трошки інакші соціальні канони є. Так от, практично у всіх країнах присутня солідарна система. Власне, вона і є у нас. Що це означає? Це означає, коли люди працюють, платять податки, з них наповнюється державний пенсійний фонд, з яких виплачується певне базове утримання на рівні солідарної системи. Другий рівень – це обов'язкова накопичувальна система. В усіх країнах розвинутих ця накопичувальна система є достатньо активною, обов'язково накопичувальна. І люди, починаючи з першого дня роботи в межах, скажімо, своєї трудової діяльності, накопичують. І третій рівень – це не обов'язкове пенсійне забезпечення. Сюди ж додається страхування життя, страхування здоров'я, тобто різні страхові компанії, окрім недержавних добровільних пенсійних фондів. Тобто, коли працюють всі три системи, тоді в країнах, ну, власне, оцей коефіцієнт заміщення сягає там 70%, 75%. Тобто люди, виходячи на пенсію, практично не втрачають в рівні доходів. Ну, а якщо втрачають, то невідчутно. В українських реаліях працює тільки одна солідарна система. Ми зараз активно піднімаємо питання про запуск другого рівня. Пропонуються там достатньо різні законопроекти з цього приводу. Але головна проблема всіх других рівнів, головна проблема, от, власне, з тим, що ми стикаємося, це не тільки зібрати в людей гроші, а їх, скажімо, ну, зберігти і навіть прибільшити. Для цього потрібна стабільна економіка, для цього потрібна передбачувана фінансова система, і щоб ну, інфляція, як у нас в 2015 році, не сягала 41%. Ну, давайте будемо відверті, важко уявити актив, який зміг би витримати інфляцію 41%. Ну, тобто, дивіться, у нас з 97-го року введена українська гривня. До сьогоднішнього часу, ну, от пройшло десь приблизно 25 років. Та? Якби ми працювали в межах традиційного пенсійного забезпечення, то ми навіть до умовної гривні, який би, наприклад, поклали в якийсь пенсійний фонд в 97-му році, ще б не доступилися. Період доступлення до своїх пенсійних заощаджень – 35 років. Так от уявіть собі, наскільки подешевшала гривня за 25 років. Більше, ніж 21 раз.
Ну от який актив сьогодні може витримати таке здешевлення? Тому коли ми з вами говоримо про накопичувальну систему, це не просто там запровадити якісь там умови, там збирати 1% з податку на доходи фізичних осіб, зменшувати ЄСВ на 1%. Там це питання не стільки накопичення, скільки збереження. І в цьому, на жаль, є дуже великі питання. Тому поки що, от, чесно кажучи, в мене з приводу накопичувальної української системи є невеличкий песимізм. Олеже, дякуємо вам за включення, дякуємо за коментарі. Олег Пензлен, член економічного дискусійного клубу, до нас вмикався.